та юнацької пісні «Пісенне перехрестя». Його пісні – лауреати одеських фестивалів, всеукраїнських та міжнародних. Сьогодні ж Олег Польовий відкриває свою нову грань як композитор, що створить інструментальну та хорову музику для дітей. А сьогоднішній концерт я пропоную провести колегу Олега Польового, музикознавця, викладача музичного училища Марину Довгих. Вітаю вас, шановні друзі. Ім'я Олега Польового досить відоме в широких колах, як ім'я талановитого молодого композитора, який пише естрадні пісні. На сьогоднішньому вечорі ми хочемо показати іншу сторону таланту пана Олега Польового. Творче кредо його виражається фразою з його аудіоальбому «Свою любов дарую дітям». Сьогодні ми з вами поринемо у чудовий світ дитячих ігор, фантазій, мрій. На деякий час повернемося у дитинство, де кожен з нас мав свою улюблену іграшку, з якою засинав і прокидався. І поведе нас прекрасна музика одеського композитора Олега Польового і вірші російської поетеси Агнії Варто. Вокальний цикл «Ігрушки» виконує вокальна група учнів першого класу дитячої музичної школи номер 2, керівник Вікторія Шелобокова, концертмейстер Олена Батіщева. Любимый дружок мой, щенок. Да, это мой любимый дружок. Но сейчас
непогода хорошая. Чики-рики-чики-чок, по дороге прыг да скок, клюнул мошку и жучка, дождевого червячка, клюнул там и клюнул здесь. Вот и завтрак его весь, ему крошек не жалей. Эта маленькая птичка наш домашний воробей. Воробей полужится, привалит и кружится, перышки зерошку ростик распушил. Погода хорошая, погода хорошая, чик-чик-чик-чик-чик. Дитячої музичної школи номер 1 імені Генріха Нейгауза у складі Аліни Шевченко та Інни Новікової, клас викладача Світлани Супрун.
Thank you.
Мелодія виконує учениця 5 класу дитячої музичної школи номер 1 імені Генріха Нейгауза Анна Швець, клас викладача Світлани Супрун. Студент першого курсу музичного училища Андрій Малкін, клас викладача Людмили Мельникової. Thank you.
піщирі гнома виконує студент першого курсу музичного училища Сергій Корепанов, клас викладача Людмили Мельникової. Thank you.
ущеплена в мажор. Дитяча музика змінюється дорослим світосприйняттям. Як вдається композитору передавати неясні порухи душі? Чому, власне, його героїня живе особливим життям своєї пам'яті? Парадоксальне питання, які не мають відповіді. Лише вітер під вечір настане, стариться тиха вода, символи говорять за героїню. Олег Польовий. Вокальний цикл на вірші Володимира Арістова. Виконують викладачі Кіровоградського музичного училища Катерина Третьякова та Маріна Єгорова. Thank you.
справжній твір, який би дозволив самовиразитися молодим перспективним українським піаністам. І такий твір з'явився. Його перше виконала юна кіровоградська піаністка Олена Єгудіс на всеукраїнському конкурсі юних піаністів імені Генріха Нейгауза, що по собі символічно в рамках сьогоднішнього фестивалю. Тож, соната виконує випускниця Кіровоградського музичного училища, студентка Одеської музичної академії імені Антоніни Нежданової Олена Єгудіс, клас викладача Євгенії Пенчковської. Thank you.
Тетяна Земськова. Злата Пономаренко. Тетяна Сторожук. Катерина Остап'єва. А мені, в свою чергу, дозвольте подякувати прекрасній ведучій нашого концерту Марині Долгих. І зараз, будь ласка, ваші оплески. І зараз, дякую, Марина. І зараз ми з пані Мариною запрошуємо на сцену всіх учасників авторського концерту Олега Польового. Будь ласка. Оплески, а також під оплески наших прекрасних артистів, ми чекаємо на сцені вас, шановний пане Олег. Будь ласка, просимо вас на сцену.